Ми взяли ставок в оренду в 15-му році. Вже займаємося ми 9 років. О, такий карпик у нас. Такі красавці у нас. Бачите? Це двогрічний карпик. Повномасштабне вторгнення було, ну, прекратили робити. Ракети над нами тут саремі літають. В принципі, не було навіть куди рибу здати. У минулому році ми не продали рибу, оставили її ще на год підростати. Підрив Каховської ГЕС не вплинув на стан нашого ставка, бо ми знаходимося дуже далеко від цього. Ну, наш запрет, звісно, був, товики казалися поки брати. Ну, до війни ми в пределах у год до 30 тонн продавали риби, а зараз тонн 15. Ну, в принципі, зараз вже потихеньку почало наладжуватися. Кожний рік перевіряємо, здаємо рибу на аналіз і перевіряємо якість води в ветеринарних службах. Положительно все. Ось цей генератор, який нам надали організація ФАО, ми до нього зробили тележку, щоб він у нас був мобільний, щоб ми могли його до кожного мальочника з ним під'їхати, либо куди треба. Я рибовод в цьому господарстві. Ну, перший етап – ми купуємо личинку в господарстві, запускаємо водойом мальочник. Вона там підростає, ми його спускаємо, забираємо, перевозимо другий. В другому вона теж підростає до нужного розміру. В дворічному вікці ми перевозимо її у нагульний ставок, вона в нас живе 2 роки. І потім ми її виловлюємо і продаємо оптовим покупцям. В малюшниках в жаркі года вони, буває, пересихають. Ми рядом робимо резервуари, потім помпами перекачуємо її, дозакачуємо воду туди, щоб тримати определений рівень, щоб мальок не пропадав. Плануємо побудувати тут 4 малюшника. Один у нас вже побудований, другий наполовину готовий, і 2 іще там. Там буде вирощуватися в нас білий амур, тут короб і тут толстолоб. Потім ми звідти перевозимо його вже в цей водойом, де ви бачили, нагульний, там вирощувати. Мені дуже подобається цим займатися, зразу думав, що не подобається, а зараз це мій основне хобі навіть, як вирощування біоресурсів водних.